Так, зараз обробляємо бджіл від кліща. Готуємо їх до зими. Вони від кліща вароа. Вони на ефірних маслах зроблені. І запах оцих ефірних масел відганяє кліща від бджоли. Бджолярка Юлія Петренко говорить, що крім кліщів та інших шкідників і хвороб, небезпеку бджолам можуть становити і інші бджоли. Якщо сильна сім'я чує слабку сім'ю на пасіки, як вулики старі, там десь щілина, десь сітка вулик, вона може розбити цю сім'ю. Розбити, винести оттуда мед, сім'ю повністю вбити. То не допускаємо такого. Юлія каже, що зараз у неї 50 бджолосімей. До повномасштабного російського вторгнення було вдвічі більше. Займається бджільництвом з 2018 року. Ніхто з рідних та близьких раніше цією справою не цікавився. Всі в сім'ї обрадувались були, казали, о, тепер ми будемо їсти свій мед. Хоч би хто їв, ніхто не хоче їсти мед. Живе бджолярка у селі Біла Криниця Баштанського району, поблизу із адміністративним кордоном Херсонської області. 2022 року село було у зоні бойових дій. Юлія говорить, що виїхали звідси із чоловіком 11 березня. Рівно через 8 місяців, 11 листопада, повернулися. Залишилось було 10 бджолородин. Все було розбите, згорівше. Одні ці желізні з кришок вулики поставалися, листи були, згорівші були. Вулики розбиті були, рамки валялися повсюду. Сотохранилище розбите. Так. Потрошку відновлюємо. Бджолярка говорить, що є багато можливостей отримати грантову допомогу на відновлення, але це доступно лише фермерам чи приватним підприємцям. Вона не має такого статусу. Є волонтерська допомога, допомога на бджолинах крильцях. Її очолює Васильківська Тетяна Юрівна в аграрному секторі у Києві. Я подала була заявку рік тому, і десь тижня два назад я отримала 6 мішків цукру, 55 кілограм канді. Канді – це зимовий корм для бджіл, і ветпрепарати. Юлія каже, що за сезон можна отримати до 50 кілограмів меду з кожної бджоли сім'ї, тобто з кожного вулика. Але цього року на місцевих полях не сіяли ріпак. Під час цвітіння акації пішли дощі. Лише соняшник дав достатню пилку. Зрештою, отримали близько 25 кілограмів з сім'ї. Говорить, що і так непогано, бо цього року планували хоча б відновити пасіку. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.